И мы начинаем пресс-конференцию. Старт проекта «Поддержка развития громады изнутри». Цель проекта – поддержать органы местного самоуправления, которые готовы внедрять реформы, разрабатывать и воплощать программу развития громады. И по итогам этого проекта поддержат 18 инициатив. Спикеры – Ростислав Томенчук, глава управления Украинского института международной политики, Диана Баринова, руководитель офиса реформ в Харьковской области, и Екатерина Сидыш, координатор проекта «Поддержка развития громады изнутри». Слово Ростиславу, как руководителю проекта, расскажите о том, что это. Спасибо. Раді приїхати в Харків. Ми знаходимося в Києві. І цей проект – це продовження нашої ініціативи, яка розпочалася минулого року, коли ми починали інформаційну кампанію по децентралізації, розвитку регіонів. Ми тоді проїхали всі обласні центри, де міста і великі міста-мільйонники, запланувавши таку роботу з містами, роботу з громадами щодо змін до місцевого самоврядування, щодо розвитку регіональної політики. І за результатами попередньої нашої річної роботи ми вийшли на те, що потрібно перейти вже до роботи з містами такого обласного значення, з містами там від 10 тисяч, для того, щоб не тільки працювати на рівні обласного центру, а дійсно, скажімо, як заходити в різні райони, для того, щоб пояснювати, що відбувається із реформою децентралізації, і з тим, який є європейський досвід розвитку міст, яка роль там стратегії регіонального розвитку, як запроваджувати стратегію розвитку міста, і, звичайно, переходити до питань проєктного менеджменту, питань роботи з фондами, з технічною допомогою, де шукати кошти, як брати кредити в різних банків для розвитку громади і, власне, працювати з громадою. Тому ми починаємо наш проєкт, який в цьому році з назвою такою короткою «Запуск регіонів». В рамках цього і нашої великої ініціативи ми будемо проводити проєкт по підтримці розвитку громади зсередини в Харківській області, в Запорізькій області, в Дніпропетровській, в Донецькій, в Луганській. То ми вирішили цих наступних півроку приділити увагу, власне, цим областям і, в першу чергу, Харківській, в результаті чого ми будемо проводити семінари для представників органів виконавчої влади і представників громадськості таким чином, щоб з кожного міста будемо формувати групи якісних нових менеджерів, десь близько від 4 до 5 осіб, які після навчання зможуть вернутися в місто і далі вже втілювати там європейські передові практики розвитку місцевого самоврядування, як розвивати місто, як залучати кошти, як втілювати якісні проекти. В цей проект підтримали наші партнери. Цей проект підтримали наші партнери, це організація USAID, а власне безпосередньо проект, який працює в Харківській області в першу чергу, називається «Українська ініціатива зміцнення громадської довіри». І власне ми раді, знову ж таки, що в цьому проєкті до нас долучилися наші регіональні партнери, регіональний офіс реформ в Харківській області, ну і, власне, Харківська обласна адміністрація, які постійно працюють в руку з регіональним офісом реформ по децентралізації, по роботі з громадами, по роботі з районами, тому що для нас дуже важливо, щоб різні ініціативи, які відбуваються в напрямку децентралізації регіональної політики, не відбувалися розрізнено, а підсилювали один одного і доповнювали таким чином, щоб не повторювали того, що робиться, а дійсно отримували якісний і хороший результат роботи. І плюс до цього ще додам, що теж нашим партнером є Міністерство регіональної політики, регіонального розвитку житлового комунального господарства і будівництва. Теж намагаємося із ними на всеукраїнському рівні комунікувати для того, щоб і вони розуміли, що роблять громадські ініціативи, і щоб ми розуміли, яка політика втілюється ними, знову ж таки, для підсилення результатів нашого проєкту. Зараз тоді хочу передати слово Катерині Сідаш, безпосередньо людині, яка знає більше практичних і таких конкретних нюансів по цьому проєкту, по семінарам, які зараз починаються в Харківській області. Дякую, Ростиславе. Отже, в Харківській області нашими учасниками є 12 міст.
На сьогодні ми проводимо два заходи. Перший захід у нас починається завтра, другий через тиждень, розподіляючи ці 12 місць на дві групи. 6 місць в перший захід і 6 місць в другий захід. Зараз у нас є учасниками Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, Чугуєв, Первомайськ. І давайте я прочитаю всі разом, я попробувала вам розділити, зрозуміла, що це важче мені. Отже, Лозова. Отже, в нас першій групі, яка починає свою роботу завтра, Лозова, Чугуєв, Ізюм, Куп'янськ, Первомайськ, Балаклія і Красноград. А в другій групі в нас менші міста і також кілька об'єднаних громад, одна, яка в нас готується на сьогодні на об'єднання, і інші громади, які виявили таке бажання і знаходяться в процесі об'єднання, саме це Люботин, Валки, Пісочин, Старий Салтів, Красноград і Мерефа. З цих всіх міст ми запросили учасників, які представляють виконкоми. Для нас дуже важливо було залучити власне місцеву владу, тому що тематика тренінгів цих, вона десь є знайомою вже громадським активістам, десь є знайомою третьому сектору. І я думаю, що не так багато нового вони там дізнаються, принаймні, якщо брати зріз такий обласний. Але, власне, для місцевої влади це буде дуже часто нова інформація, і ми дуже даємо потужний тренінговий компонент для того, щоб вони не тільки послухали те, чого їх вчать, а й написали власний проєкт, написали власну заявку, уже таку попередню, з якою вони зможуть далі працювати і подати її пізніше на фінансування. Ми будемо забезпечувати подальше консультування найбільш успішних ініціатив. І ті, хто буде показувати результат, ті, хто не просто прийдуть, послухають, а візьмуть це в роботу, пізніше отримують можливість втілити свої проєкти в життя. І дуже важливим, як уже зазначив Ростислав, тут є співпраця органів місцевого самоврядування і неурядових організацій. Ми вважаємо, що саме через таку співпрацю можна забезпечити найбільш ефективне партнерство для розвитку міста, для розвитку громади і забезпечити його як ефективність, так і водночас прозорість, так і його інклюзивність процесу, коли різні групи включеними є, як в розробку певних рішень, так потім втілення їх. Саме тому от на цю співпрацю ми робимо особливий акцент, і це буде одним з основних індикаторів тих проєктів, які пізніше будуть підтримані. Отже, як уже було зазначено, чому саме така ідея? Нам прийшло, чому ми дійшли до саме такого типу діяльності. Попередній рік ми об'їздили фактично всю Україну і знаходили дуже великий попит, дуже велику затребуваність цієї тематики поміж органами місцевого самоврядування різного рівня, про те, що вони не вміють писати проекти, про те, що вони потребують цих знань, і про те, що саме такого плану діяльність вони би дуже хотіли побачити від неурядового сектору. Дякую. Прошу, Діані, ми передаємо досвід. Доброго дня, шановні колеги. Я щиро всіх вітаю і вітаю зі святами, які щойно минули. Всім бажаю плідної праці в цьому році. Дійсно, дуже приємно, що цей проєкт реалізується в тому числі і на Харківщині, бо це такий проєкт, який все-таки надасть такий поштовх, в тому числі в децентралізації і в об'єднанні громад, що нам сьогодні дуже потрібно. Ну, ми є регіональним партнером Міжнародного інституту міжнародної політики в реалізації даного проєкту, так? І я думаю, що всім буде трішки цікаво, якщо я декілька слів, декілька цифр назову взагалі по ситуації щодо основної реформи, щодо реформи місцевого самоврядування, так? Я думаю, що вам буде цікаво це почути. Дійсно, такі темпи, можна сказати, не можна сказати, що вони дуже швидкі, але все-таки перетворення є. Перше, на сьогоднішній день у нас є одна спроможна громада, Старосалтівська об'єднана громада. Ви знаєте, що вона створена. І навіть вже у нас є рішення, постанова ЦВК про призначення в цій громаді перших виборів. І ця Старосалтівська об'єднана громада також будуть одні з учасників цього семінару-тренінгу. Так? В Старосалтівській громаді вибори призначені на 27 березня, я думаю, що ви все знаєте, і старт передвиборчих перегонів починається 6 лютого. Також, ви знаєте, я думаю, була така інформація у засобах масової інформації, що дві громади, Пісочинська об'єднана громада і Мерефіанська міська об'єднана
об'єднана громада, також 31 грудня 2015 року отримали висновки обласної державної адміністрації про відповідність проєктів рішень Конституції України, законодавства України. Тобто це вже завершуючий етап, і там майже осталось одне рішення для того, щоб останній крок для того, щоб створити ці громади. І ми сподіваємося, що це все-таки в найближчим часом це буде зроблено. Також хочу сказати, що в Харківській області процес об'єднання громад такий був собі достатньо активний. Звичайно, є такий момент, і всі ми знаємо, що основне голосування в Верховній Раді, всі на нього обертаються і дивляться, чи проголосована децентралізація, чи ні. Ми знаємо, що в попередньому читанні проголосовано, в другому читанні очікуємо 2 лютого розгляд цього питання. І, звичайно, вся громадськість і органи місцевих рад чекають на це рішення. Щодо реалізації конкретної на території області, такі на сьогоднішній день маємо цифри. У нас ініційовано щодо об'єднання 40 майбутніх центрів ініціювали об'єднання. Тобто 40 міських громад, міських і селищних надали пропозиції до 300 сільських та селищних рад. У 92 територіальних одиницях ідуть, тобто пройшли громадські обговорення. І вже 32 сільські селищні ради прийняли рішення про приєднання до відповідних центрів. Хочу зауважити, якщо хтось не знає, що згідно до перспективного плану, який прийнято рішенням Харківської обласної ради 18 червня 2015 року, а потім вже затверджено постановою Кабінету міністрів, в Харківській області планується створення, згідно перспективного плану, 59 об'єднаних громад. 40 вже ініціювали. Тобто процес триває. Звичайно, потрібно більше людей, які брали на себе ініціативу. І я сподіваюся, що саме оці територіальні одиниці, саме оці міста, які завтра візьмуть участь, завтра і через тиждень візьмуть участь у цих тренінгах, семінарах, це буде також один із поштовхів, який надасть можливість швидше об'єднатися, але не просто об'єднатися, а для того, щоб дати розвиток своїм територіям. Бо сьогодні ми з вами розуміємо, що тільки маючи активну команду менеджерів, управлінців на місцях, які переймалися розвитком своїх територій, тільки за цієї умови можливо зробити перетворення. Бо навіть якщо громада отримає, має кошти, якщо у неї немає активної команди управлінської, вона не в змозі зробити ті прості речі, які ми з вами всі очікуємо. Отже, навчання кадрів – це перше питання, яке все-таки на яке покликана в тому числі і реалізація даного проєкту. Тому я хотіла подякувати від імені і харків'ян, і громадськості нашим партнерам, які започаткували цей проєкт, що він реалізується саме на Харківщині. Я сподіваюся, що ті наші території, які візьмуть участь, які нададуть свої ініціативи, і ми сподіваємося, які будуть профінансовані, що це буде такий гарний початок, який закладе такий гарний, добрий фундамент. Дякую, якщо будуть якісь питання, з задоволенням відповім на них. Ну, вопроси, похоже, вже є, да? І коли б таке було? Дмитрий Овсянкін, журнал «Аналітик ЮА». Ростислав, по всій вероятності, вопрос к вам перший. Такий з двох частей. Почему 70% чиновники і в чому смисл вот этих 70% чиновников? Как участников тренинга. Это первый вопрос. Відповідати зараз? Так. Тому що, власне, напрямок цієї ініціативи, цього проєкту був направлений, цільова аудиторія – це були органи виконавчої влади міст. Тобто ми не говоримо про те, що треба там щось міняти. Ми не, там, є різні, можна шукати підходи. Ми говоримо про те, що є місцева влада, яка пройшла вибори там, в минулому році, і зараз вони створили свої виконавчі, структури. І важливо, щоб вони, ці виконавчі структури органів місцевого самоврядування в малих містах,
пробували працювати по-новому, шукали якісні кадри зі знанням іноземної мови, визначали, де їхня стратегія, в якій вона тумбочці лежить розвитку їхнього міста. Дивилися, чи можна цю стратегію застосувати до сьогоднішніх днів, чи можна формувати пріоритети для цього міста. Тобто органи місцевої влади наділені певними інструментами для того, щоб формувати розвиток там, території, так, якоїсь громади, міста. Але для того, щоб це не був закритий процес, ми вирішили розбавити цю цільову групу кількома представниками від громадськості. Для чого? Для того, щоб вони почали між собою в рамках цього семінару спілкуватись, комунікувати, розуміти, хто що думає з приводу розвитку громади, і може в когось виникне ідея піти працювати в місцеву владу. Може в когось із місцевої влади виникне ідея піти працювати в громадськість. Ми б хотіли, щоб на місцях створювалися от такі от незаангажовані ініціативні групи, які захочуть змінити місто, розвинути його, запропонувати якісь нові ідеї, нові підходи, і спробувати запустити цю таку дискусію в містах щодо того, що ж, власне, пріоритетніше для їхнього розвитку? Чи поміняти каналізаційні люки, чи поміняти там освітлення ліхтарів, чи там витратити всі кошти на ремонт дороги якоїсь одної, та, там, чи там витратити кошти на там якісь водоочисні фільтри, так далі, так далі. Ну, тобто, хотілося, щоб вони це спільно ці питання вирішували. І у мене второй вопрос. Буде ли, от проект називається «Підтримка розвитку громади зсередини». Будет ли какой-то блок обучения для общественных активистов, для тех, кто уже занимается этой темой, обучение механизму формирования громады? Ну что, извините, но когда громада формируется распоряжением губернатора руками чиновников, это не громада. Это просто изменение административно-территориального устройства региона. Громада формируется изнутри. Так вот, будут ли учить активистов тому, как формировать громаду? От человека к человеку, от дома к дому объединять. Да. Это методики. Вот эти методики будут даваться? Если да, то ну, хотя бы в двух словах, какие это методики? Будуть в рамках цього нашого трьохденного семінару, по суті, майже весь перший день буде направлений на аналіз процесу децентралізації, аналіз об'єднання громад, аналіз того, які ставилися пріоритети і, та скажімо, які формули визначали об'єднання тої чи іншої громади. Але щоб ви розуміли, що цільова група цього нашого проєкту – це міста малі. Це не є всі громади, там, об'єднані, не об'єднані. В більшості випадків зараз ті громади об'єднані, які є, це громади сільські. Ми зараз робимо акцент на міста, тому що в містах є інше питання, пов'язане з об'єднанням, з формуванням об'єднаних тергромад. Це те, що села не хочуть приєднуватись до міста, місто не хоче приєднувати навколо себе села. І в них є своя така дискусія, це дискусія типова по всіх областях. Тому я не думаю, що ми будемо робити акцент на те, що аналізувати для міста, розказувати їм, як формуються там сільські або там на рівні районів. Ми би хотіли максимально використати час для того, щоб їм дати практичні інструменти, як їм в їхньому місті працювати, і спробувати обговорити їхні проблеми, і спробувати протягом цих трьох днів ці пошукати шляхи виходу з цих проблем. Так, будь ласка. У нас ще 7 хвилин, тоді врахуйте, щоб, може, ще задали інші питання. Уточнение. Вот из тех, кто будет вести обучение, есть ли хотя бы один человек, который имеет за плечами опыт формирования громады, скажем, в городе, уличного комитета, домового, междомового, микрорайонного, то есть практик. Конечно, есть. И если можно фамилию, кто этот специалист, хотелось бы знать, может, пообщаться с ним потом. На этом первом семинаре это будет Игорь Бабюк, он эксперт из Чернівців. Власне, приїжджає завтра. Плюс до цього він також працює в форматі офісів реформ регіональних. Ну і, власне, давно вже буде на включенні по скайпу. Будуть наші експерти з Польщі, наші колеги. Ми шукали, теж підшуковували російськомовних для того, щоб не гаяти час на переклад і
щоб швидше можна було говорити, які теж займалися безпосередньо розвитком міста, щоб вони показали свій досвід. Та, буде в нас експерт, який займається стратегіями розвитку міст, який теж має практики, вона готує зараз кілька кейсів різних, щоб ми могли різні варіанти, як відбувається розвиток міста, спробувати проговорити. Тому ми, власне, і хотіли зробити це не скільки таким теоретичним семінаром, скільки дійсно практичним, оскільки ми хочемо підготувати таких сертифікованих людей, які хочуть займатися змінами свого міста і готові на це тратити час. Якщо відповів на питання ваше. Тетяна Василець, газета «Слобідський край». Я хотіла запитати щодо цих 18 ініціатив, які будуть підтримуватися. Угу. Це на всі 5 областей чи тільки для Харківщини? А тоді для Харківщини є якісь... Я думаю, що це буде в середньому, десь, якщо не помиляюся, 5, так. Що це мають бути за ініціативи від людей? Тобто, дивіться, ми збираємо... І коли, якщо в майбутньому вони, який час для реалізації? Тобто, у нас виходить зараз 12 міст. Різних. З цього міста в кожного буде там по четверо, по п'ятеро людей. Сподіваюся, що погода не повпливає так, що приїдуть всі. Потім в результаті ці групи по 5, по 4 чоловіка з кожного міста протягом 2 семінарів, це не протягом одного, будуть протягом 3 днів на семінарі розробляти свої проекти, пробувати розробляти свої якісь проекти в групі оцих по містах. Потім протягом місяця вони після семінару вертаються додому, збираються кілька разів, дивляться, чи там звертаються там в департамент економічного розвитку, збирають свої громадські ініціативи, пробують нам визначити ряд якихось інструментів для того, щоб вони могли протягом місяця просунутись з тим проектом, яким вони визначилися в місті. Там спілкуються з мером, заступниками. Ну, в деяких випадках до нас учасниками будуть самі заступники мерів. Тобто там і мери теж зголосилися. Дуже активно. Не скажу зараз, яких міст, але власне є кілька. Та? Тобто і десь через місяць, орієнтовно місяць-півтора, ми будемо визначати, визначимо такі максимально такі успішні з цих 12 міст 5. Де ми готові будемо привести знову ж таки експертів, 2-3, які були на семінарі, окремо привести в ці міста і там провести таку вже нараду практичну, проговорити, що змінилося за місяць, які тенденції, може якісь поради дати, спробувати провести якісь обговорення. Ну і звичайно хочемо залучати наших партнерів, які підтримують цей наш проект, щоб вони, якщо їм сподобається, вони зможуть профінансувати уже напряму, там безпосередньо спілкуючися з цим там групами чи з цими містами ряд ініціатив місцевих. Доповню Ростислава, що якщо ті, які не зможуть отримати фінансування в рамках цього проєкту, але вони основне отримують, вони навчаться, вони будуть в сфері відповідні, так, вони навчаться і зможуть вже ці проекти далі подавати якимось донорам, подивляться, як це зробили їх колеги, проаналізують, чому ці проекти виграли, а не їх проекти. Вже це буде досвід відповідний для того, щоб його використати в інших, для інших фондів. На різні суми, різні тематики, там освітлення. Ну там вже, от дивіться, вони самі, учасники семінару тренінгу, завтра, я так розумію, самі будуть обирати найбільші проблеми, найбільш актуальні. Я сподіваюся, що вони будуть думати і про стратегію, і що для них найважливіше. Тобто вони самі будуть цю тему обирати. Тобто ті, які приїдуть на цей семінар-тренінг. До речі, активність така була дуже велика. На жаль, звичайно, мені дуже шквал телефонних дзвінків йшов, бо колеги відбором займалися в онлайн-режимі, так? Тобто самі займалися, і дуже багато було тих територій, які не попали в ці тренінги. Вони жалкують, але ми говоримо про те, що сподіваємося, що колись, звичайно, і їх для них теж також може буде змога провести цей семінар-тренінг. Це тільки початок. Щогось потрібно починати. Звичайно, всіх неможливо зразу навчити всіх цих. Ну, ще ми тут додам ще те, що тут немає обмеження. Насправді ми не обмежуємо. Якщо ми не приїдемо в це місто, це не значить, що це місто там нічого не може бути. Просто ми там, виходячи з часу і можливостей фізичних, визначили, що ми зможемо експертами відвідати там тільки 5 міст. Але готові далі консультувати, підтримувати, власне, всі ці групи, які були в рамках семінарів, і які теж можуть далі претендувати і на там отримання фінансування. Тобто тут немає якихось обмежень, що ці попали, а ті ні. Немає.
Ну і додам, що рівень учасників від громадських організацій досить високий є на сьогодні серед учасників. Тому ми сподіваємось, що вони будуть таким локомотивом, таким певним мотором для своїх міст, для того, щоб потім просувати розроблені проекти і просувати їх в інші фонди, в різні фонди. Насправді, успішний проект – це той, який пройшов там 3-4 варіанти відмови, на п'ятої йому дали кошти для реалізації. Тобто дуже рідко отримуються кошти з першого разу. Тому ми сподіваємося, що цей, власне, компонент громадянського суспільства виступить ще одним аргументом для того, щоб міста отримали ініціативу і поштовх для свого розвитку. Ну і ще один такий, можливо, ну не мінус, але власне такий от момент, який варто його допрацювати, як на нашу думку. Ми не випадково вирішили залучити громадськість до цих робочих груп, тому що часто буває так, що громадськість там критично ставиться до органів місцевої розрізно влади і як там критикує, але коли виникає питання, що треба брати і щось робити, то не завжди знаходяться для цього на цього активні люди. Тому ми їх хотіли залучити, але, на жаль, ну як це не на жаль, просто є така динаміка, що не у всіх містах ми змогли забезпечити великий конкурс представників громадських організацій. Тобто були міста, де там були там по одному, по двоє, по троє. Ну, переважно менші міста, селища, так. Да. І це теж проблема, яка не характерна не тільки для Харківської області. Це, власне, питання в тому, що громадських діячів, щоб якщо їх піднімати питання про те, чи є вони взагалі в маленьких містах, там чи в районах, я вже не говорю про села, то звичайно є з цим питання. Ну хоча, якщо вже заходити в цю розмову, то чи ми будемо нижче опускатися до локального рівня, тим більше буде виникати проблем. І на сільському рівні виникає проблема, напевно. Діана теж знає про це, що там і бухгалтерів не завжди є можливість знайти кваліфікованих там, кадри. Основне і секретарів питання тих самих. Ну, але, власне, для цього ми вирішили цей напрямок посилювати, щоб ініціювати ці от групи на місцях. Вы сказали, что поддержали руководители нескольких городов ваш проект и готовы сотрудничать. В каких городах это где? Не совсем поняла ваш вопрос. Ну, вы говорили о том, что уже готовы сотрудничать місцеві учильники и готовы уже спецпредавать. Я имела в виду, что в семинаре, который будет проходить завтра и через неделю, будут принимать участие и мэры некоторых городов. Например, мэр Валок, мэр Краснограда будут принимать участие. Заявился мэр Балаклея, насколько я знаю, но там совпадает семинар с конференцией Ассоциации городов Украины. К сожалению, у них отчетно-выборная конференция, не все мэры смогут лично быть. Хоча всі заінтересовані. І сільські голови тих міст, які ми відібрали, так само беруть участь у нашому заході. Тобто це Старий Салтів, це Пісочин, так само до нас приїжджають сільські голови. Ні, Пісочин, не Старий Салтів. Молодовая і Пісочин, по-моєму, так? Ну, тобто громади, які будуть брати участь. Є ли ще питання, колеги? Похоже, нет. Еще коротко расскажите, пожалуйста, вот эти 175 человек, которые посетят 7 семинаров, чему вы их будете учить? Ну, для чего понятно, чему? То есть какие темы? Теми. Перший блок – це буде оці основи децентралізації, питання по Конституції, питання по законодавству, по децентралізації, чому, європейський досвід, як воно відбувалося, які особливості, фінансова децентралізація, як це впливає на міста. Тобто ми будемо робити акцент в розгляді децентралізації виключно на міста. Те, що їм практично, те, що їм потрібно буде знати. Потім від цього ми переходимо вже до поняття формування стратегії розвитку міста, формування визначення пріоритетів. Звично для нас всіх, але не завжди для малих міст, вона відома, це аналіз, SWOT-аналіз, визначення сильних, слабких сторін. І, власне, ми хочемо практично прив'язати SWOT-аналіз до стратегії, до визначення пріоритетів. Тому що важливо, ті проблеми, які ми визначали раніше, вони пов'язані з тим, що є в містах окрема стратегія, окремо SWOT-аналіз, окремо пріоритети і окремо якийсь проєкт. Але ці речі ніяк не пов'язані між собою. І вони не дають ніякого результату для розвитку міста. Ну і люди самі не бачать ніякого результату. І це таке якби замкнуте коло. Начебто і одні зробили щось, а результату не отримали. Тобто цей блок, і після цього ми переходимо вже безпосередньо до проєктного менеджменту. Повністю весь цикл проєктного менеджменту, формування завдання, проблематики, прописування мети,
хід реалізації, стратегічний план, тактичний план, календарний план, звітування, бюджетна сторона проєкту і звітування за ним, моніторинг його, довгострокові результати, як цей проєкт буде реалізований в прив'язці до всіх документів, короткострокові, довгострокові, що буде через 5 років, тобто що не взяли, потратили гроші сьогодні, а тобто наскільки можна буде змінити ситуацію в місті там, через кілька років після того, коли цей проєкт буде реалізований. Це дуже важливо, щоб ті, хто його роблять, щоб вони це розуміли. Якщо вони це будуть розуміти, що результат, є ще якийсь результат, який прийде через кілька років. Я думаю, вони інакше будуть ставитись до визначення проблематики. Ну і, звичайно, і останній великий блок, де у нас буде багато включень по інтернету, це, власне, технічна підтримка, фонди, кредитні спілки, банки, різні посольства, різні міжнародні організації, хто дає які проекти, яким чином, на які пріоритети. І от вся така ситуація з пошуком коштів, теж будемо їм давати. Ну і, власне, в результаті будемо виходити вже на... пропрацьовуючи всі ці теми, вони будуть формувати свої проекти. Спасибі. Якщо більше немає питань, то будемо завершувати. Дякуємо, що прийшли. Дякую і бажаємо вам успіху вашому проєкту. Дякуємо. До побачення. До побачення.